Ви хоч уявляєте, в яке лайно ви мене вмочили? Вам наказали доставити вантаж і звалити, ніби вас там ніколи не було. Нас знайшли. Довелося імпровізувати. І ваше рішення проїхати на танку вулицями Сараєво? Так точно, сер. Я що, схожий на дебіла? Так точно, сер. Ні, сер. Ні. У нас тут є ще одна справа. Ходять чутки, що під час Другої світової нацисти конфіскували у французів золото. Місцеві жителі затопили село, щоб зупинити їх. І тепер воно на дні озера. Що скажете? Будьмо! Ви розумієте, про що йдеться? Пошук золотих злитків на 300 мільйонів доларів, яких ніхто не бачив вже півстоліття. Велика несанкціонована взагалі ніким операція? На глибині 50 метрів під водою. В самому центрі ворожої території. Це наш шанс здійснити подвиг заради народу цієї країни. Я у ділі. Тепер вас активно розшукують мисливці за головами. Ми чесно не б'ємося? Нічого, я теж. Come walk in my shoes. I done paid all my dues. I got something to prove. All in, nothing to lose. Ви хоча б розумієте, що порушили присягу? Я завжди мріяв піти красиво. Ну, давай! Ну-ну-ну-ну-ну-ну! Треба було інші труселя натягти. Попереду танк. Позаду ще один. Ну що, народ, поплаваємо? Ain't no stopping it. Ain't no stopping it. Let the games begin.